навколо нашого підприємства було багато плюток, багато було скандалів, скажімо так, в цьому році. І скажу відверто, 2021 рік ми розпочали в таких довольно тяжких умовах. По-перше, підприємство в 2020 році охопила велика криза. У 2020 році ми майже звели кінці з кінцями і спрацювали без прибутку. 2021 рік для нашого підприємства з початку цього року ми ставили для себе велике завдання для того, щоб вийти з цієї кризи, для того, щоб показати всієї громади Сумщини спроможність нашого підприємства, що у нас є право на існування, і не тільки право, а ставили завдання такі амбітні, щоб показати прибуток всій громаді. І ми розуміємо відповідальність, яка лежить на нас, тому що від нашої роботи залежить дуже багато показників. По-перше, це життя наших громадян, це зарплати, це родини, в яких працюють на нашому підприємстві. Також це податки, які ми сплачуємо до всіх рівнів бюджетів. Тому ми ставили для себе завдання вийти з кризи, по-перше, показати громаді Сумщини нашу роботу. І зараз, по закінченню вже 2021 року, ми можемо підвести підсумки і розповісти, відзвітувати громаді про нашу роботу. Обласне комунальне агролісогосподарське підприємство Суми «Облагроліс» складається з 18 дочірніх підприємств по всій області. Ці агролісгоспи мають в управлінні третину лісів Сумщини і працюють над нарощуванням площі лісів, модернізацією лісогосподарських процесів, розвитком рекреаційної та туристичної інфраструктури, над нарощуванням обсягів переробки. За 2021 рік найбільшому комунальному підприємству обласної ради вдалося наростити обсяги лісозаготівлі та переробки, підвищити середню заробітну плату. Чистий прибуток ОКАП Суми «Облагроліс» склав майже 10 мільйонів гривень. За останні 10 років не було такого прибутку на нашому підприємстві, як у 2021 році. Прибуток склав майже 10 мільйонів гривень. Це по-перше. По-друге, кількість працюючих на наших підприємствах зросла майже на 100 чоловік. Ми виконали те завдання, яке нам ставила обласна рада, особисто голова обласної ради, і збільшили робочі місця на нашому підприємстві. Заплачено податків і зборів всіх рівнів майже 100 мільйонів гривень. Із них 34 мільйона тільки до бюджетів місцевих громад. Середня заробітна плата зросла майже на 45%. Зараз вона складає близько 12 тисяч гривень. Реалізація продукції зросла на 150%. І зараз вже ми можемо впевнено сказати, що наше підприємство впевнено працює. Суми «Облагроліс» долучився до загальнодержавної акції «Створюємо ліси разом» в рамках програми президента України «Зелена країна». За 2021 рік висадили понад 3 мільйони молодих дерев на площі 360 гектарів. Підбиваючи підсумки, директор Суми «Облагроліс» Олександр Будник говорить, план виконали всі районні агролісгоспи. Серед дочірніх підприємств показники Роменського агролісгоспу найбільші. Прибуток за третій квартал склав майже 2 мільйони 150 тисяч гривень. На 100 тисяч менше заробило підприємство «Кролевецький агролісгосп». В рамках програми «Зелена країна» наше підприємство тільки восени
висадила на землях непридатних для ведення лісового господарства 135 гектар культур. Таких показників також не було. У нас підприємство впевнено приймало участь в програмі президента «Зелена країна». Ромінський агролісгосп по результатам роботи за 9 місяців він показав найвисоку прибуток, більше 2 мільйонів гривень. Потім це Кролівецький агролісгосп. Всі агролісгоспи спрацювали з прибутком і було збільшення і робочих місць, і податків. ОКАП «Суми облагроліс» відповідає і за збереження понад 160 тисяч гектарів лісу. Працівники пройшли спеціальні навчання та професійно спрацювали в пожежонебезпечний період. Лісівники постійно пильнували за порядком у лісах. Підприємство цього року оновило свій інвентар. В арсеналі лісівників повний набір протипожежного приладдя. ОКАП «Суми облагроліс» в цьому році пройшло пожежонебезпечний період без збитків. Всі випадки пожеж, які траплялися в наших лісових масивах, вони були вчасно локалізовані. Виїжджали оперативно наші рятувальні бригади. І збитків громадам і лісам не було нанесено. Це було завдяки підготовці до пожежонебезпечного періоду. Ми пройшли з початку року перевірку МЧС, яка поставила нам завдання по кожному нашому дочірньому підприємству. В цьому році ми потратили більше мільйона гривень для підготовки до пожежонебезпечного періоду. У нас є бази для гасіння лісів. Це ЛПС, лісові пожарні станції, які були створені на базах наших підприємств в Серединобуді, в Ямполі, в Шостці, в Кролівці, в Лебедині, в Ромнах. Пройшли ми цей сезон впевнено і без збитків. Суми облагроліс долучився до благодійної акції збору коштів на будівництво і реконструкцію сумського онкодиспансеру. Ми поставили завдання в цьому році зробити ремонт і реконструкцію. Наше підприємство також приймало участь в допомозі по будівництву і реконструкції онкодиспансеру. В вересні ми перерахували один день заробітної платні всього колективу, провели загальні збори на всіх трудових колективів, це майже 800 чоловік. Один день заробітної платні ми перерахували в фонд здоров'я Сумщини. Цей фонд допомагає в будівництві онкодиспансеру. І також вже в грудні місяці ми ще раз зібрали наші колективи, провели роз'яснювальну роботу, як це важливо, і ще раз перерахували вже майже 900 чоловік, тому що у нас пішло збільшення кількості працюючих, майже 900 чоловік перерахувала фонд ще 250 тисяч гривень. І загальна сума близько 500 тисяч гривень в цьому році наше підприємство оказало допомогу на будівництво і реконструкцію онкодиспансеру. Остання сесія обласної ради і голова обласної ради доповідав про цю справу, і вже онкодиспансер будується, вже монтується лінійний прискорювач. От, і я думаю, що громада Сумщини скоро отримує якраз відкриття нового вже онкодиспансера. Це завдяки наполегливій роботі всіх, але особисто голова обласної ради взяв під свій контроль, і Віктор Михайлович Федорченко керує якраз цим реконструкцією і будівництвом онкодиспансера. Своїм здобуткам трудовий колектив завдячує керівнику ОКАП «Суми облагроліс» Олександру Буднику. Під керівництвом генерального директора ОКАП «Суми облагроліс» Будніка Олександра Анатолійовича ми впевнено прямуємо вперед і зустрічаємо 22-й рік
з прекрасними здобутками. Сплачено податків і зборів всіх рівнів, до бюджетів всіх рівнів, більше 100 мільйонів гривень. Середня зарплата за цей рік виросла на 45% і складає на сьогоднішній день близько 13 тисяч гривень, а була 8,5. Це наша відповідь усім тим недоброзичливцям, які на початку року вже навіть була створена ініціативна група про те, що про недоцільність існування нашого підприємства і щоб його ліквідувати. Але ті результати, які ми досягли, говорять самі за себе, що ми спроможні давати результат потужний для області і впевнено підемо вперед. Підбивши підсумки за 2021 рік, у Суми облагролісі вже будують плани подальшого розвитку. У нас є амбітні плани на наступний рік, ще збільшувати робочі місця, розвивати переробку, розвивати глибинну переробку, так що та сирєва база, яка у нас є, вона дозволяє робити розрахунки, щоб та деревина, яку ми продаємо, вона вже йшла в не тільки в круглому чи в розпіленому віді, а вже в продуктах, в товарах, які потребують наше населення. По-перше, це у нас є плани зробити переробку дров, які у нас є в великій кількості. Можливо, якщо керівництво обласної ради підтримує, це буде завод по переробці і по терси дров для виготовлення плит дерев'яних ДВП, ДСП. Зараз ми якраз вивчаємо ринок і готуємо план роботи на 2022 рік.